З батьками загиблого Віталія ми зустрілися в обласному управлінні поліції. Галина Гнатишин розповідає про те, що у припаркованій поблизу їхнього будинку машині побите скло, сьогодні о 8 ранку їм повідомили сусіди. Пов'язуємо з тим, що це є перша погроза застереження нас про те, як нам попереджали і казали, щоб ми зупинили журналістів і зупинили свою діяльність у зв'язку із тим, що ми ліземо не ту справу. За словами Галини Гнатишин, отримувати усні погрози вони почали 2 місяці тому. Почалися ці погрози після того, коли ми почали заявляти про третю особу, яка не тільки є свідком, але і співучасником цих даних осіб. Речник Нацполіції області Андрій Василик повідомив, слідча група, яка виїжджала на місце події, зафіксувала 2 пошкоджених автомобілі «Рено». В автомобілі заявниці було приспущене бокове вікно, понищено панель в автомобілі, також зник відеореєстратор та близько 1000 гривень. В іншому автомобілі було розбите заднє праве вікно. Батько Віталія Гнатишина показує автівку, припарковану біля їхнього будинку на вулиці Ярмуша, 7. Панель повністю розбита наша. Забрали відеореєстратор і бачу, що в тім бардачку у нас стояв там гаманець, і там теж вони забрали речі. Гроші забрали. Скільки? 1000 гривень. Відеореєстратор взяли, щоб знати, де ми пересуваємося, з ким ми зустрічаємося, там все, куди ми їздимо, там все може бути збережено у пам'яті. Михайло Гнатишин розповідає, сусідська автівка, також марки «Рено», була припаркована при дорозі і, за його словами, розбили в ній скло випадково. Батьки Віталія Гнатишина кажуть, незважаючи на погрози, далі наполягатимуть, аби покарали усіх, хто причетний до загибелі їхнього сина. Нашу дитину вбили просто так ні за що, і ми зупинятися не збираємось. Ми будемо далі робити все для того, щоб дійсно дійти істини правди. Любов Гадомська, Василь Панчук, новини.